Сапер кінолог Роман Хуменко разом зі своїм напарником на прізвисько Арні працюють вже півроку. Він говорить, 7 років тому закінчив курси кінолога, потім навчався на сапера. З часом вдалося поєднати 2 спеціальності. До нас в частину проїхали компанія NPA з гуманітарного розмінування, і вони привезли з собою декілька собак. Ну і до мене потрапила оця іменно собака Арні. Перед початком мінно-пошукової роботи вся територія перевіряється на наявність розтяжок. Вже після цього працює собака, говорить Роман. Спочатку складність. Нам навчити собаку ходити рівненько в полі, так само по команді повертатися. Плюси до нашої професії, що допомагає нам прискорити пошук вибухонебезпечних предметів. Все ж таки собаки нюх трішечки кращий, і швидкість переміщення по полям, там по лісосмугам швидше, чим це робить сапер. Сапер Роман Перепльотчиков розповідає, працює кінологом з 2016 року. Вже 1,5 року разом із Ахілом. Він достатньо такий енергійний собак, і я раніше працював більш спокійним. Тому було у нас трошки з ним недопонімання. Ми трошки притирались, так як і з людьми буває, що знайомися і трошки треба притиратися. Але дякуючи тому, що в нас були курси, які нам проводили ця ж міжнародна організація, за час цих курсів ми з ним знайшли общу мову. Роман говорить, мінно-пошукові роботи з собаками стали викликом для саперів, так як це нове направлення на території України по пошуку мін. Взагалі ці собаки до нас приїхали підготовлені до цього. І навчав, виходить, він мене більше, ніж я. Нам все розказували, теоретичні навчання, але практично він був мій навчальник, він був мій інструктор, він був мій і колега, і все. І я вчився по ньому. Він дуже працьовита собака, він дуже прагне працювати. І часом бувало так, що я його не міг розуміти, його поведінку, бо він постійно хотів більше і більше і більше працювати. Начальник відділення мінно-пошукових робіт Олег Божко розповів, у їх підрозділі 3 відділення, у кожному по 3 собаки. Ми приїхали з Сумщини, міста Ромни. От приїхали розміновувати поля із нашими 4 хлопами колегами. Олі, я дуже довго працюю, але з мінно-пошуковими собаками це вже в нас нове направлення було. І коли вторгнення, і ми почали з ними працювати, нам допомогли наші друзі із Норвегії, NPA, які допомагають нам і з собаками, і з навчанням, і з допомогою нам поля. В день мінно-пошукові роботи з собаками можуть тривати 3-4 години. На локації відділення працює понад місяць, розповів начальник відділення. По-різному все залежить, от яка поставлена наша задача, які об'єми праці будуть. А от ми приїхали сюди на 45 днів, а там хто його знає. Мої хлопці, яких я поміняв, вони працювали тут 45 днів і повернулись додому. Ми приїхали на цей участок і працюємо далі на цьому участку, де хлопці мої перед цим працювали. Божко каже, під час робіт сапери щодня знаходять вибухонебезпечні предмети. Ми знаходимося в такому місці, що поправа тут – це Російської Федерації позиції. По ліву сторону у нас мінне поле, розумієте? І це дуже велике мінне поле. Скільки вони туди положили, ніхто ж не знає. Зустрічаємо дуже часто і кожен день щось та знаходимо. Дуже багато тут протитанкових мін. І їх тут дуже багато. За словами Олега Божка, під час мінно-пошукових робіт на території виникають труднощі. Зокрема, це висока трава, яка значно уповільнює роботу. Богдана Будулуца, Роман Волинський. Суспільне новини. Миколаївщина.